Всім привіт, мене звати Юлія. Я зараз знаходжуся у Чорногорії. І все, дівчата. 24.50, це воно все разом, воно не відкривається. Не треба відколупувати, Юля, не треба. Я знаю, що ти вмієш це діло. Навіть якщо воно не мало відкриватися, тебе воно відкриється. І така ялиночка. Ялиночка коштує 1150 євро. Ніфіга собі. Це дам. Іграшки 9 євро. Ой, такі шишки. Я не можу. Свічки, тарілочки. 7,80. Така краса. І ці, що крутяться. Іграшки по 52 євро. Слухайте. Треба їхати в Туреччину, привозити сюди, продавати. 28,50. Я просто вауті. Мінімальна зарплата 450 євро, люди милі. За що? Ну, де вони беруть гроші? Мене все просто дивує. 15 євро одна іграшка. Такий сніговичок. А слухайте, що це таке? Це якийсь прикол. Лижі. Це я такого не бачила. Така ялиночка у нас коштує. 229 євро. Юля, може там 115 було? Та ні. Я точно дивилася, що кома не там була. Попуст, вже ми зрозуміли, що це знижка. Не бачу я ціни на чаршаф, на простинь. А я чула, що вони теж чаршаф кажуть. Можливо, це просто турки були. Це я дивилася піжаму, заходить турчанка, знаєте. Питаю чоловіка, це скільки буде на ліри? Він сказав, на виходи. Каже, я ще 800 лір за піжаму не давала. А така модна, знаєте, така вся фіфочка. Але гроші вона рахує. Ну, не буде, якщо вона знає, що в Туреччині це дешевше. В два рази. Вона ще й витрачає. 100 євро. Люди милі, 100 євро. Я просто, мене зараз... Просто давай подивимося на красу, Юля. Так? Все. Ми не будемо дивитися на ціни, не треба нам ціни твої, ми зрозуміли. Тут, ну олень, серйозно. Хто, кому подобається цей олень? Я не знаю, що це таке. Ну, щось. Ну, це гарно, 50 євро, але воно гарно. Може олень просто 65 євро і 50% знижки. Люди милі, ви маєте його просто у подарунок віддати комусь, розумієте? Я, може, що не розумію. Ти нічого не розумієш, Юля, все. Халати. От давайте подивимося халати, тому що там 92 євро на два ділимо. Ну, це хороша якість, до речі. І з тапочками разом. Це класна якість. Там те китайське, воно м'яке, але воно, блін, розлізеться під час прання. Хоча там воно 27 євро. Ой. Не знаю, чому це мені сподобалося, мені чомусь це сподобалося. Так, загадка. Кожну свій смак. Ну, такий магазин для декорування дому. Такі шари по 12 євро, але знижка 70%. Що це за ялинка, скажіть мені, будь ласка, це куди це? А вон зверху ті пінгвінчики і кульки. Слухайте, ні, ну гарно. Ой, дивіться. Все просто. 12,50. Ні, ну це хоча б, знаєте, там цукор не треба мішати. Щось налив таке прозоре. І все, воно гарненько. Грибочок такий. Це на ялиночку. І ще квіти отакі різдвяні на ялиночку. У нас такого не було, а за кордоном всюди, в принципі, такі є. Я не бачу ціни на ці чудові квіти. Зараз вам скажу. 11,50. Тут також ялинка гарна. І такі, до речі, зони зробили для фотографування. Дивіться, там можна сісти. Ось тут я записувала відео, теж прикольно. Такі смітники, може це просто, щоб гроші кидали. І там, дивіться, можна присісти, пофоткатись. В принципі, магазин нормально продумав собі, молодці. Ще один магазин з взуттям.
20-30-40% знижується, яка гарна ялинка. Я не можу. Я, знаєте, як дитина, ходиш по цим ялинкам. Тера Нова. Якесь таке знайоме назва, я не можу згадати, де я це бачила. Дивіться, тут взагалі новорічні такі гарні ковтиночки. 26 євро з таким мішкою. 23. Мені трішки схожий асортимент. Мені здається, в Айкіки такий був. 23. Тера Нова. Не згадаю, дивіться. Тут, коротше, з різними кольорами вже такі курточки. 89 євро. Дуже прошу. 20 євро курточка. Серйозно. Вона така трішки. Тут 50. Уявляєте, так? І те курточка називається. По 16 штани. По 18 у нас світера йдуть тут. Якийсь недорогий магазин. Ого. Це кому не вистачає кишень. 26 євро. Скільки хочете. А були вони 40. Видно, всім вистачає кишень. От така тепла ковтиночка XL. 30 євро. Мені подобається, коли хутро всередині. У мене такої нема, не знаю, як носиться, як прати її, але так, штани 13 євро. Слухайте, такий доволі собі великий магазин, як це я його так пропустила? 20 євро. 13. Це вже на виход іду на потяг і надіюсь, що встигну. 16 євро. Юлю, ти завжди береш біле, а я помила руки, не треба. Вони чисті. 50 така шубка. Ті, куди мені ходити? XXS. Ну, непогано, можна, навіть якість, ви знаєте. Це вона зараз коштує 20 євро. То треба вже кофту до неї, тому що ну, це носиться ж разом. Але мені здається, воно коротке. Ні, навіть не коротке, уявляєте? Тобто це не Китай, я так розумію. Але кофти нема. Ну, нема зовсім сенсу купувати одні штани. По 19 кофтиночки. Взагалі джемпер по 15. Ну, щось нав'язали. Щось нав'язали. І біленькі такі. Вони такі. До бедра, а можливо навіть до талії. Такі 23 євро. Така якість м'яке-м'яке, але я не впевнена, що воно нормально збережеться після прання. Жакети 33 євро. Люди милі. Знаєте, такі модні. Ну, я підозрюю, що вони потім будуть тріскатись, але... Ви розумієте, що коли ти кажеш 30 євро, то недорого. Коли ти переводиш це в ліри, то такі, Юля, серйозно. Ну, важко, не можу швидко зорієнтуватися. Ось такі 45 євро, це, напевно, я думаю. Така шубка 45 євро. І такі курточки. Не знаю, мені здається, це вже пройшла мода. На оце космос. Можливо, ні, напишіть, будь ласка. Я, як завжди, десь, знаєте, біжу за модою. Верніше, я та... В тому той справа, що я за нею не бігаю, тому і не знаю. Оце гарний колір, дивіться. Скільки? 13 євро. Правда, тут світло незрозуміло, але штанів нема. Ну що це? Штани треба, щоб були. Можливо, вони хоч... Ні, не окремо вони висять, нема такого кольору. Ну я розумію, що навіть зараз, якщо костюми, то вони можуть... Один верх бути, а білий низ чи чорний. Ну, зручно, до будь-якого підійде. 8 євро такі. Щось воно літній. Зараз не одягнеш. Такі лосіни. А ну, гляну. Ну, не знаю навіть, що вам сказати. Якість хороша. 7 євро. І, можливо, навіть не дуже велика попа. Знаєте, як в Туркії, вони ж привикли велику робити. Але чому нема чорних? І ще є магазин ОВС. Ну, це вже на наступний раз, коли я приїду, гляну, що тут асортимент. На вулицю. Де тут автобус проходить? Тому що пішки мені 47 хвилин. Нормально, так?
А ось зупинка, зараз запитаю, чи щось туди їде. Ви бачили, я тільки вийшла з торгівельного центру, дивлюся, зупинка, дивлюся, автобус їде. Я прибігаю, там жіночка сидить, кажу, він на ЖД вокзал іде. Вона каже, автостанція? Кажу, так, так. Каже, йде. Я забігаю, він каже, так. 90 копійок, 90 центів коштує проїзд. Ви даєте гроші і зараз покажу, де видається квиточок. Ось тут видається квиточок. Все. 90 копійок. І ми будемо на ЖД вокзалі. Це дуже добре, тому що 47 хвилин топати, ну це задовго. Юля так сказала. Справа в тому, що через те, що я зайшла в магазин, я би не встигла пішки. Мені прийшлось би на 7 йти вже на тоді на потяг. Сьогодні зранку я сіла на зупинці Шушень, яка біля мене. Ну, це той самий бар. І напроти мене сіло дві дівчинки. І ну, ми трішки розговорилися. І щось вони, знаєте, за тимчасовий захисток почали казати. Я кажу, ви на ярмарку їдете? Вони кажуть, так, на ярмарку. І я кажу, ну то ж на 12 виступ дітей, в 3 години вона починається, ця ярмарка. Так написано було в телеграмі. Або так Юля прочитала. А вони кажуть, ні, в 10 починається ярмарка і в 3 вона закінчується. А в 12 виступ діток. Кажу, серйозно? Кажу, де ви читали? Каже, в Фейсбуці. Вони мені відкривають реально. З 10 до 3. Ви уявляєте? А я собі планувала, що я приїду під Горицю, подивлюся меблі, походжу, можливо, на базар зайду. А тоді лише поїду в цей торгівельний центр. Це проведіння Боже, ну це серйозно. Ви розумієте, да? Могли хто хоче сісти біля мене. Але сіло дві українки з Харкова. І ми, коли вийшли, ми чекали автобус, я кажу, слухайте, 90 копійок проїзд, нас трьох. Ми підійшли до таксиста, кажу, скільки коштує до цього торгівельного центру? Він каже, 2-3 євро. Кажу, що ти кажеш, та їдемо. Ну, мене що, 3,20 затягнув, тому що він поїхав по самій дальній дорозі. Ну, я дивилася на Google Car, знаєте. Ну, це не 15 євро. Ви знаєте, я коли згадую, що мене тут зустріли за 15 євро, якщо можна було довести за 5, ну, максимум за 10, то ну, за 3 євро це взагалі не гроші. Ну, ви розумієте? Так, і це так ми доїхали. Слава Богу, дякую Богові, ангелу, що так сталося. А назад, от зараз, мені вчора показало, що є на 3.30 поїзд і на 7. Тобто на 4 годину його просто нема. Я дивилася пару разів, його не було. І сьогодні я розумію, що я так заходилася в магазині на 3.30. Це мені треба дуже швидко бігти просто і прям має бути відразу автобус. Я підходжу до дівчинки, ну, вводжу в систему, дивлюся, є на 4.36. А я ще дівчатам кажу, нема точно, я перевіряла. Підходжу до дівчинки, кажу, ви можете подзвонити на цей на ЖД вокзал, запитати. На дзвони каже, так, є на 4.36. Це взагалі краса. Можливо, я довше залишилася, але репетиція в хорі. Встигаю на репетицію, слава Богу, взяла квиточок і цей поїзд стояв. Це дивно, тому що я звикла, що поїзд, він лише приїхав і поїхав. Можливо, з бару і не було поїзда о 4 годині, а лише з Подгориці. Коротше, їдемо. Я валянок, не купила нічого собі їсти. Добре, що я з дому взяла оці такі печиво пісні. Забула, як вони називаються. Зараз вам покажу. Оце. Орео. Юля, там молоко, там нема молока. Там намальоване молоко, що їх можна вмокати в молоко і так їсти. Там немає молока. Ми перевіряли ще коли я була в Туреччині. Тому оце можна їсти. Я взяла на дорогу і водичка, тому зараз буду вечеряти. Ще встигаю додому приїхати, щось зготувати і побігти на репетицію. Гарний сьогодні день був, ярмарка така, з дівчатами познайомилася, тому що я з Оксаною лише на телефоні була. Цілую вас, люблю і обіймаю.